що ви, мамо, думали так, без екстріма? Хлопці, ану підніміть, покажіть нам. Ой, яка славна теща. Мамо, що обіцяєте за чоботи? Мамо, чуєте чи ні? Що обіцяєте за чоботи? Мама так високо, що не поняла, де вона знаходиться. Могорич, кажіть, ставите чи ні? Хлопці, ставте. Раз, ставимо Могорич. Хоча взагалі можна таку тещу взяти і занести її. Занесіть її, будь ласка, занесіть. Шановні друзі, ви знаєте, наша мама, наші батьки. Батьки, наші молоді.